вони сухостійні. Тут видно по зовнішньому вигляду, що тут коренева гниль пошкодила дерево і дерево всохло. В разі, якщо його не зрізати, це буде небезпека, воно може впасти і на дорогу, і на тротуар, і на лінію. На слідуючі тижні вибираємо який день, які дерева, і вже ми вже дивимося так, щоб було согласувати і дорога, і лінії електропередач, і транспорт. Все це треба звести в одне ціле і щоб виконати ті роботи.